Пілотний проєкт випробовували у першому трамваї. У вагонах встановили 192 термінали. Щодня цим маршрутом користуються понад 60 тисяч людей. І менше 1% з них послуговувалися безготівковою платою проїзду. Я ніколи не рахувався карточкою, рахувався налічними. Тому мене цей питання задіває мало. Я вважаю, що термінали потрібні, тому я думаю, це неправильно. У транспортному департаменті міськради пояснюють, на реалізацію проєкту з місцевого бюджету не витратили жодної гривні. За домовленістю, комунальне підприємство «Міськелектротранспорт» мало сплачувати банку, який встановив термінал, 2% комісії з кожного проданого квитка. Оскільки пасажири квитки майже не купували безготівково, проєкт згорнули. Перше – це невдосконала работоспособность самой системы. Второе, это экономически невыгодно для банка. То есть потому пришли к решению о том, чтобы это свернуть. Система безготівкової оплати проїзду вже відключена. Самі термінали приберуть з першого трамвая протягом місяця. А ось оплата проїзду за допомогою QR-коду працює, як і раніше. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».